Доброго ранку, друзі! Продовжимо оці порі говорити про спорт. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Ну що ж, після матчів української прем'єр-ліги 30-го туру, особливо це стосується Шахтар-Динамо та й інших також цікавих і напружених поєдинків, ми переходимо далі, говоримо про український футбол, але вже в контексті футболу світового і приємно, що найвищого гатунку. Так хочеться присвятити сьогоднішній випуск нашому Олександру Зінченку. Сьогодні ми можемо підвести вже підсумки всього футбольного року в Англії, тим більше, що куди не поглянь на будь-який з турнірів, який проходить під егідою Англійської федерації футболу, Англійської асоціації. І, звичайно, говориться про топ-турніри. Це чемпіонат Англії, Кубок Ліги та Суперкубок Англії. В цьому англійському футболі всюди тріумфував наш Олександр Зінченко та його Манчестер Сіті. Манчестер Сіті – це, звісно, грант і для Англії, і для світового футболу. Команда дуже заможна, команда, яка має супергравців, супертренера Пепа Гвардіола. Але ще ніхто, жодна команда в історії англійського футболу, хоча це були славетні династії там від Ліверпуля, скажімо, 70-х, 80-х, Манчестер Юнайтед, Алекса Фергюсона, Челсі, Мауріньо, Арсенал, Венгера та інші команди, які ще були до того, як ми з вами народилися на цей світ, тому що англійський футбол пам'ятає ще 19 століття, але ніхто не вигравав, по-перше, протягом одного сезону основні трофеї, чемпіонат, кубок та кубок ліги, але ще й до них не додавав на початку сезону суперкубок Англії. І дуже приємно, що саме наш українців теж долучився до цієї перемоги. І також я підкреслюю, що якщо рік тому Олександр не завжди виходив на поле, був таким собі гравцем ротації, заміни, то тепер він є повноцінним гравцем основного складу. Так було не спочатку цього сезону, так влітку йому радили піти з команди, змінити, але сам Гвардіола відзначав, що він це зробив і своїм працелюбством, своєю працездатністю, а головне своїм настроєм. Завжди позитивний наш Сашко є справді людиною сучасної української формації і справді свою роботу він завжди виконує. Він, можливо, не так багато забиває чи дає передач, але дуже на відповідальній позиції лівого захисника провів майже всі матчі цього сезону і справді не так багато Сіті з ним пропускало, а головний фактор те, що Сіті Зінченко виграв усіх матчах протягом сезону. Дуже-дуже приємно, лише скажемо, що Зінченко тепер дворазовий чемпіон Англії, він також дворазовий володар Кубка Ліги, а ще з цього сезону на початку володар Суперкубка Англії, тепер володар Кубка Англії. Кубок Англії є одним з найстаріших взагалі турнірів для всього нашого світу, і дуже приємно, що Зінченко вже зібрав всі англійські трофеї в своїй скарбничці, а йому всього-навсього зараз лише 22 роки. Тобто все попереду, сподіваємося, що кар'єра буде дуже стрімко зростати, і команди, як клуби Олександра, будуть перемагати, ну і, звичайно, головне збірна України, в якій Олександр теж відіграє одну з ключових ролей. Все вдалося, Сіті вшосте здобув цього сезону чемпіонат, вшосте, що цікаво, Кубок Ліги, так само вшосте суперкубок Англії в п'ятий, але кубок вшосте так само. Ось така цікава математика, і головне, що в ній, знову ж таки, на перших, на лідируючих ролях саме наш Сашко Зінченко. Будемо дивитися далі на футбол, на Сашка і на його перемоги, так само у футболці збірної України вже дуже скоро у відповідальних матчах проти збірної Сербії та інших у кваліфікації до Євро-2020. Ну а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого та кажу, перемагайте!